Поезія музикантів для нашого міста – мистецький захід нового формату. В його рамках на одній сцені зібралися близько десятка молодих і талановитих студентів Хмельницького музичного училища. На творчому вечорі музиканти представили публіці свої авторські пісні, поезію та прозу. Закуте я дозволяю зігріти мене і поверни до себе. Вікторія – це моя одногрупниця. Вона пише власні твори, свою музику та вірші до них. От Настя пише гарні есе, там вірші також дуже гарні пише. Люди, які, в принципі, спрямовані апріорі писати музику, але поезія цьому не завадить, адже поезія також це мистецтво. От, тому я вважаю, що поезія музикантів – це щось інше, аніж звичайна поезія, щось радикально інше. Тематика авторської прози та віршів різноманітна – від філософських роздумів про буття до любовної лірики. Пісні, звичайно, в такому віці не знаю, чи можна про щось інше писати, як про кохання. От, але кохання буває різне, тому пісні так само бувають різні. Я, напевно, доношу до людей те, що вони часто забувають. А ви цінували коли-небудь обійми на вокзалах? Чи солодкі сни заховані у пряну втому, чи долі секунди, коли в повітрі витають людські аромати, що маніпулюють фібрами, сколихують мари, чи то мантри, аби заспокоїти фрісон по тілу. Організував літературно-музичний вечір викладач естрадного співу Артем Ромасюков. Він зауважує, майбутні музиканти та співаки мають хист ще й до поезії та прози. Тому вирішив допомогти своїм вихованцям розкрити їхні таланти. Цей вечір визрівав уже досить довгий період часу. Дуже багато студентів, які пишуть і готові вже презентувати свою творчість. Тому ми вирішили зробити це так досить масштабно в міському будинку культури. Ти краще, що було у мене у житті, прошу тебе, не ти, не залиш на самоті.